Доброго вечора, 19 на годиннику, в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук, на жестову мову перекладає Оксана Фіновська. Далі ви побачите. Двоє пішоходів загинули під колесами службової автівки співробітника Хмельницького СБУ неподалік обласного центру. На Хмельниччині поки не ліквідовуватимуть дитячі санаторії, де лікуються діти із ризиком захворюваності на туберкульоз. Хмельницький військовий госпіталь визнали найкращим серед військових госпіталів подібного типу в Збройних силах України. Водій, котрий перебував за кермом службового авто Хмельницького управління Служби безпеки України, був тверезий. Про це каже перший заступник директора, начальник слідчого управління територіального управління Державного бюро розслідувань Сергій Кушнір. За його словами, після ДТП, яке сталося вчора, 25 грудня, в селі Прибузьке, неподалік Хмельницького, водія автівки, під колесами якої загинули двоє людей, госпіталізували до обласної лікарні. Подробиці ДТП далі. Слідчі територіального управління Державного бюро розслідувань порушили кримінальну справу за фактом ДТП. Про це розповідає перший заступник директора територіального управління ДБР Сергій Кушнір. Та додає, удар був такої сили, що в жінки повністю розтрощена голова. Опізнати її важко. У чоловіка були документи. Встановлено, що це був чоловік 73-го народження і жінка попередньо 83-го року народження. Працівник СБУ за кермом попередньо перебував не в стані алкогольного сп'яніння, тобто було проведено працівниками патрульної за допомогою драгера перевірку, яка показала нульові результати. Пішоходи перетинали проїжджу частину в забороненому для цього місці. Це не був ні пішохідний, це не освітлено. Досудове розслідування на даний час триває, призначено необхідні експертизи, судово-медичні експертизи, автотехнічні експертизи, встановлено, допитано свідків, які були на місці події. Знімальна група Суспільного побувала на місці ДТП та поспілкувалася з можливими свідками – працівниками місцевих кафе та готелів, котрі не захотіли називатися та говорити на камеру. Один з них каже, що на пристрої відеоспостереження видно, що загиблі у ДТП чоловік та жінка переходили дорогу з боку одного готелю в бік кафе навпроти. Хто вони – не знає. Чоловік додає, у Прибузькому раніше загиблих не бачив. Працівниця ще одного придорожнього закладу із знімальною групою не захотіла говорити. Вчора, каже, клієнтів не було. Я нічого не бачила і не змогла розуміти. А чому? Бо тому що це було далі, бо туди йдіть через дорогу, я взагалі нічого не бачу. Ну, кажуть, вони від вас тут йшли, звідси? Вони не від нашої. У мене вчора був взагалі пустий готель. Дайте нам спокій, раді Бога. Отам, де фури ставлять, бо я зараз позвоню в міліцію, заявлю на цей Валентин, що вони ставлять фури, і за цих фур нічого не видно. І вони від нас не йшли. Все, як ти собі таке дозволяєш? За словами Сергія Кушніра, водій легковика, що потрапив у ДТП, суттєвих травм не зазнав. Із ним у лікарні перебувають співробітники УСБУ. Стосовно того, чому в неробочий час чоловік перебував за кермом службової автівки, триває перевірка. Нами зроблено відповідні запити з метою отримання інформації щодо підстав керування зазначеним транспортним засобом. Поки що такої інформації ми ще не маємо. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі від 5 до 10 років. Відомості про ДТП внесли до єдиного реєстру досудового розслідування за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило загибель кількох осіб. За словами Сергія Кушніра, про підозру йому ще не оголосили. В Управлінні Служби безпеки України Хмельницької області ситуацію щодо ДТП поки не коментують. Нагадаю, двоє пішоходів, 46-річний чоловік та жінка, особу якої не встановили, загинули на місці дорожньо-транспортної пригоди вчора близько 8 години вечора поблизу села Прибузьке Хмельницького району. Не ліквідовуватимуть дитячі санаторії, де лікуються діти із ризиком захворюваності на туберкульоз. Так вирішили депутати Хмельницької обласної ради на останньому пленарному засіданні сесії, що відбулася 20 грудня. Нагадаємо, на сесію виносилося питання щодо ліквідації трьох дитячих санаторіїв краю, двох спеціалізованих санаторіїв, де лікуються діти із ризиком захворюваності на туберкульоз у Кам'янці-Подільському та Маліївцях, і пульмонологічного санаторію у Великому Жванчику, що на Дунаєвеччині, яка буде подальша доля цих санаторіїв, дізнавалась Неля Шпулак.
Рішення щодо ліквідації санаторіїв не прийняли. Але, як каже депутат обласної ради від фракції «Самопоміч» Лілія Брухнова, така позиція депутатів популістська. Я особисто не дуже з цього втішаюся, тому що це додаткові 36 мільйонів з бюджету. Якщо б ми сьогодні прийняли дане рішення, то тоді в термін до 1 квітня заклади б ввійшли в цю реорганізацію і це не були б лишні кошти з бюджету. Якщо говорити про те, яке рішення ми прийняли, це рішення абсолютно популістське, тому що в бюджеті немає коштів на утримання цих закладів. Не в обласному бюджеті навіть, а в державному не передбачена дана послуга медична. Вирішення питання ліквідації санаторіїв потребує звернення до Кабінету міністрів України та президента, вважає депутат обласної ради від партії «За конкретні справи» Наталія Вишневська. Мене тішить те, що весь депутатський корпус, він єдиний. У тому був свідомий, що закривати сьогодні заклади дитячої охорони здоров'я є неприйнятним. Але ми розуміємо, з іншого боку, що велике навантаження падає на обласний бюджет. 40 мільйонів – це немалі кошти, якщо говорити про ті дитячі навчальні заклади. Тому я особисто звернулася до голови обласної адміністрації та до голови обласної ради з вимогою включити в порядок денний на наступну сесію чергове питання щодо звернення до Кабінету міністрів, до президента України, щоб ці реформи проходили планово. Не можна різко так рубати, тому що це не дуже велике навантаження на обласні бюджети, а страждати від цього буде медицина, освіта, культура. Санаторіям пропонують розробити бізнес-проекти та довести депутатам, що вони зможуть існувати без медичної субвенції, каже заступниця голови Хмельницької обласної адміністрації Світлана Павлишина. Колективи мають зрозуміти, що це справа їх самих разом із об'єднаними територіальними громадами, які перебирають на свій баланс майно. Маємо зрозуміти, що час для отаких, назвемо це, бізнес-планів. Так? Якби ми зуміли виправдати і довіру депутатів, і очікування громади, і колективів, один, два, три таких бізнес-плани, з них який найбільш буде прийнятний, найбільш буде цікавий. І дійсно на наступній сесії постараємося це зробити, представити. Але умова одна. В першу чергу ініціаторами мають бути колективи цих закладів. Зберегти санаторій можна, вважає завідуюча педагогічною частиною санаторію «Світанок» у Маліївцях Дунаєвецького району Лариса Похила. Ми ж не кажемо, що це саме був санаторій, ну, можна ж змінити назву, зробити якийсь реабілітаційний центр. Ну це ж не в назві справа. Просто щоб залишилися ті діти, які потребують цього оздоровлення і догляду, і відповідно люди мали роботу. Нагадаємо, колектив Маліївецького санаторію виступив проти ліквідації закладу. За словами лікаря-фтизіатра санаторію Леоніда Юня, в області не буде кому надалі надавати протитуберкульозне профілактичне лікування дітям, які того потребують. Раніше в коментарі Суспільному лікар говорив, що у санаторії діти отримують спеціальне протитуберкульозне лікування – хіміопрофілактику. Неля Шпулак, Віктор Кривий, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина. У Хмельницькій області зареєстровано майже 3 тисячі дітей, які знаходяться у групі ризику захворюваності на туберкульоз. Про це розповідає завідуюча дитячим відділенням Хмельницького обласного протитуберкульозного диспансеру головний фтизіопедіатр області Світлана Гейващук. В нас в області на початок цього року було зареєстровано біля 1100 дітей, які знаходились в контакті. Це основна така група ризику – це контакти. 1100 таких дітей в нас зареєстровано. Крім того, біля 1800 дітей – це діти, в яких вперше позитивна проба, це віраж туберкулінової проби, і саме ці діти повинні бути обстежені, тому що саме перша зустріч з туберкульозною інфекцією може вилитись в локальний туберкульоз. І всі вони повинні були бути обстежені у фтизіатра, і всі вони повинні були отримати хіміопрофілактичне лікування. Але, як ми бачимо, після того, як діти хворіють, то в багатьох випадках це було упущено і не зроблено. Раніше більшість цих дітей проходили курс хіміотерапії у спеціалізованих дитячих санаторіях. Але уже з наступного року кошти на утримання подібних закладів не виділено у жодному бюджеті – ані державному, ані місцевих.
Хмельницький військовий госпіталь визнали найкращим серед військових госпіталів подібного типу в Збройних силах України. Про це Суспільному розповів начальник медичного закладу Сергій Мельник. За його словами, нагородили госпіталь під час підбиття підсумків за 2019 рік. Додає, у медичному закладі встановили устаткування, аналогів якого немає більше на Хмельниччині. Про що саме говорить лікар і чи можуть стати пацієнтом лікарні цивільні – далі у сюжеті. Більше двох тижнів у Хмельницькому військовому госпіталі лікується Олександр Цьомра. Знаходжуся в відділенні терапії, в мене пневмонія, воспалення легких. Начальник терапевтичного відділення Олександр Стець понад 25 років лікує військових. Розповідає, що восени та взимку пацієнтів у відділенні стає більше. Зараз, може, якийсь період такий от прохолодний, частіше поступають хворі з простудними хворобами, з загостренням хронічних хвороб. Безкоштовно у госпіталі лікують військовослужбовців та пенсіонерів Міністерства оборони, розповідає Олександр Стець. За словами лікаря, хвороби частіше пов'язані зі стресом. Хоч і що більше стресами зв'язані, більше хвороби. Ті, які хвороби безпосередньо першої лінії, як говориться, передової, там, на жаль, в дуже важких умовах люди, і через те страждає і функція травлення, і переохолодження, і більше от ті, хто вже кілька років служить, в них вже проявляються хронічні хвороби. А в принципі, ті самі хвороби, що й у цивільного населення. Лікується у госпіталі Станіслав Пишний. Лікуюся 20 днів. У мене лівостороннє запалення легень, пішло ускладнення. Ну, сьогодні робив контрольні знімки, то вже вилічили. Уколи, капельниці, таблетки. Ну, як в лікарні. Начальник отоларингологічного відділення Андрій Фурман розповідає, у госпіталі встановили нове риносинусохірургічне обладнання для операцій на лор-органах. Звертаються хворі з хронічними гайморитами та запаленнями пазух. За допомогою даного обладнання ми проводимо відеоендоскопічні ринохірургічні операції на порожнинах носу, на навколо носових пазухах вже на більш вищому рівні, та як це вже менш травматично для пацієнта, і з цього випливає, що хворий скоріше йде на одужання. Немає аналогів на Хмельниччині встановленого у госпіталі ендоскопічного обладнання, вартість якого 2 мільйони 600 тисяч гривень, каже начальник поліклініки Сергій Куниця. Додає, збільшилась кількість цивільних пацієнтів. Ми проводимо огляди верхніх відділів шлунково-кишкового тракту, стравохід, шлунок, 12-пала кишка. Проводимо огляди нижніх відділів шлунково-кишкового тракту, вся товста кишка і кінцеві відділи тонкої кишки і огляд бронхів. За рік у військовому госпіталі пройшли стаціонарне лікування 6 тисяч пацієнтів, додає начальник Хмельницького військового госпіталю Сергій Мельник. За його словами, тут функціонує 14 відділень. Нагороду ми отримали від начальника головного військово-медичного управління генерала-майора медичної служби Хоменка. Було підведення підсумків, нарада за рік, і за всіма показниками, починаючи від фінансово-економічної діяльності, лікувально-діагностичної діяльності, профілактичної діяльності і інших служб, які є у Збройних силах, інженерна, автомобільна, ми вибрали перше місце серед таких самих госпіталів, як ми. Анастасія Збродова, Олександр Горішевський, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Біля головної ялинки Хмельницького та Різдвяного ярмарку вчора встановили різдвяний вертеп та влаштували різдвяний концерт «Від Різдва до Різдва». На святі зібралось більше тисячі хмельничан. Про це розповіла одна з організаторів дійства Юлія Мусієнко. На святі побувала і наша знімальна група. Більше дивіться у сюжеті. Біля вертепу облаштували фотозону, а зі сцени лунали колядки. Саме так вчора на різдвяному ярмарку у центрі міста відзначали католицьке Різдво хмельничани. Послухати традиційні різдвяні пісні зібрались не лише християни західного обряду, які відзначають Різдво Христове 25 грудня. Хмельничанин Ігор також прийшов на концерт «Від Різдва до Різдва», який організували Духовна Рада Хмельницького. Свято світло Різдва, тому я тут. Це світло свято, яке приносить кожному радість, кожному якийсь душевний спокій і ще одне
повід для того, щоб зустрітися з рідними. Родзинкою концерту була лялькова вистава «Різдвяні історії» дитячого лялькового театру «Сонечко» Римо-католицької церкви «Парафія Христа Царя Всесвіту», розповідає одна із організаторів дійства Юлія Мусієнко. Родзинкою це була духовна рада. І саме оцей ляльковий театр, який показував виставу, дуже красиво. Тому що чому? Тому що грали діти. Влаштовувати такі концерти вже стало традицією для Хмельницького, розповідає Юлія Мусієнко. Традиційно в новорічні різдвяні свята ми проводимо 25 грудня на католицьке Різдво, ми проводимо завжди такі вітання. От. І завжди на ці концерти ми долучаємо, запрошуємо духовну раду міста Хмельницького. Розпочинали ми з народного аматорського ансамблю народного танцю «Веселка», це міського будинку культури, а далі дуже красиво співали польський ансамбль «Мазури», які співали суто польські колядки. Встановили вчора ввечері на вулиці Проскурівській і різдвяний вертеп. Шопку використали минулорічну, на яку було витрачено з міського бюджету 25 тисяч гривень. Про це розповів начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. Цьогоріч її реконструювали, додали очерет, полагодили ілюмінацію та пофарбували фігури. На це було витрачено 4 тисячі гривень, додає чиновник. Катерина Шевчук, Олександр Горішевський, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше інформації знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!